2010 року випускався, в принципі, модифікація МГ-3, калібр 7,62 на 51, піднатівський патрон. Зборка-розборка здійснюється в порядку. Спочатку знімається ствол, який є швидкозмінним для заміни ствола під час бою, під час його перегрівання. Здійснюється зведення затвору, досилання, це завжди обов'язково в будь-якому форматі, повернення рукоятки. Після цього натискна защіпка відводиться, жодних зусиль тому не потрібно прикладати, виводиться ствол. Здійснюється заміна на холодний для роботи. Заміна ствола 250 набоїв в режимі інтенсивної стрільби. Це, власне, для заміна ствола. Оскільки немає газовідводу, всі порохові гази виходять через дульник. Для чистки здійснюється зняття, піднімається флажок, який фіксується в пазах, відкручується дульник, центруюча плаваюча пластина у ньому, і всередині тут ще є втулка, яка центрує сам ствол. У неї є спеціальна проточка, яка співпадає з відливом всередині корпусу. Тобто вона ставиться тільки в одному положенні для встановлення ствола. Маємо вже взведений наразі для зняття ствола тільки взведений режим. Маємо наразі взведену пружину затворну. Для того, щоб продовжити розборку, ми спускаємо її. Так, розслабляємо пружину. Тут, знизу, під рукояттю, на корпусі самого кулемета є важіль, кнопочка. Тут є одна окремо для того, щоб зняти виключно приклад, а є для того, щоб вивільнити, власне, механізм затворний. Ми натискаємо цей флажок і провертаємо приклад повністю. Отримуємо назовні пружину, за рахунок якраз якої здійснюється повністю весь рух всього механізму, і приклад окремо. Затвор виводиться руками. За великим рахунком, це деталь, яка не вимагає обслуговування, але в принципі її можна розібрати. Є байок для того, щоб періодично змазати. Тобто, але в цілому вона працює, не потребує технічного обслуговування. Дані зачепи, якраз чому в зведеному стані потрібно знімати ствол, ці зачепи входять в зачеплення зі стволом. Таким чином здійснюється весь рух повністю всього механізму. Тобто, коли він не взведений, воно в такому стані постійно знаходиться. Взвод вивільняє і ствол стає вільним. На цьому зборка, розборка кулемета для його обслуговування, чистки або вивільнення патрону, який застряг всередині, в принципі, повна. Це повна розборка для обслуговування цього кулемету. Зборка здійснюється в зворотньому режимі, скажімо так, в зворотньому порядку режимі. Тобто збираємо дульник, втулка. Так, тобто от так як показували, прорізь, паз встановлюємо плаваючу шайбу. Де тут там є? Встановлюємо, вона фіксується. І закручуємо, фіксуємо дульником. Вона закручується повністю, трошки повертаємо для того, щоб вона попала в паз. Встановлюємо назад ствол. Там потрібно попасти в ту втулку центруючу, для того, щоб воно, ну, повністю ствол зайшов. Якщо все нормально, воно повністю закривається, без жодних зусиль, просто в кінці добивається. Все, ствол встановлено, замінено. Затворний механізм вставляється, власне, доверху от цією стороною, тобто тут є ще зачепи, які здійснюють функціонування саме механізму спуску і так далі. Тобто зачеп, ми запускаємо його в направляючі. Потрібно замітити, щоб оці тримачі, які зачіпляються за ствол, вони були всередині заведені. Запускаємо. Для того, щоб повністю пройшов затвор, ми спуск
і здійснюємо повне досилання затвору до кінця. Пружина. І це все закривається рукоятью. Провертаємо, маємо зібраний механізм. Контролюємо. Все працює. Під сошками його є флажок, який натискається. Кулемет просто вивільнюється і виводиться зачеплення, власне, на станіні. Тут він, ну, сошки чіпляються, просто зачіпляється, але немає жодного пружинного механізму. Встановлення так само пускається, встановлюється в пази і має бути трошки защелкнуто, трохи подачі, все. Він знову закріплений. Рукоятка подовжена, господи.